Ми не встигаємо. 18 вже наших людей звинувачені за нескоєні злочини. І зараз вони перебувають в застінках, чекають на той окупаційний суд. Ахтем написав, бо там такі були умови, не хотіли, можливо, виносити іншою мовою, і тому я зачитаю мовою оригіналу. Сайголе семідешлерим. На долю нашого народу випало много іспитань, і ми з честю їх проходили. Нас не сломать тюрмам і лагерями, не запугать обыском і арестом, не обмануть з помощью маріонеток. Крим більше ніколи не буде без кримських татар. Заместитель председателя Меджлиса кримсько-татарського народу, председатель Бахчисарайського районного Меджліса Ахтем Чайгоз. Треба було, щоб почалася війна, щоб Росія, брудна країна, напала на нас. Треба було втратити Крим. Щоб бандити контролювали частину територій Донецької та Луганської областей, щоб ми, українське суспільство в цілому, зібралися разом. Шкода, що цього не стало раніше. Але в нас, мусульман, кажуть, що через випробування йде очищення. Я не впізнаю всіх, хто тут, оцей величезній тут площі, але бачу деяких наших дуже-дуже достойних людей. Вони тут, поруч з нами. Я бачу Василя Овсієнка. Я бачу Степана Хмару. Я бачу нашого доброго друга Юрія Кармазіна. Вибачте, що я не всіх можу назвати, бо не всіх зараз звідси бачу. Це говорить про те, що українське суспільство згуртовується, воно викристалізовується як політична нація. І коли ми станемо такою нацією єдиною, де є кримсько-татарський народ, де є український народ, єдиною силою, і ніхто нас ніколи не зверне з того українського шляху. Мені не здається, я вже впевнений. Ми відкидаємо щоденно ту совковість. Ми відриваємося від тієї Росії, яка вічно приносила нам всім нещастя. І тому вони не можуть цього винести. І тому вони тримаються, зачепилися за Україну. Бо розуміють, що без України вони просто пропадуть. Вони будуть ніхто. Вони вже сьогодні є ніхто. Немає жодних таких недобрих відчуть до тих, хто називає себе російським народом. Але хочу їх запитати, чому вони не можуть зупинити своїх правителів так, як це зробили українці, коли ці правителі стали вище свого народу. Отже, хай стануть народом, і, можливо, вони будуть поруч з нашими народами. Сьогодні на жалобному вечорі реквіємі президент України сказав давно очікувані слова. Треба надати належне президентові. Він сказав, запізно це здається, але краще пізніше, ніж ніколи. Він сказав про те, що маємо до кінця 2016 року внести, обговорити і затвердити зміни і доповнення до статті 10 Конституції України,
яка називається Автономна Республіка Крим. І ці зміни мають повністю бути спрямовані на реалізацію права кримсько-татарського народу на самовизначення на своїй землі в складі незалежної української держави. Я про це ще повторюю тому, що ми нікому не дамо, щоб хтось думав інакше. Ми дійсно не дамо. Є в Україні деякі, які думають про те, що, мовляв, це буде якимсь ризиком для української держави. От ті 23 роки до окупації, коли дуже багато політиків київських підтримували проросійські сепаратистські рухи в Криму, які відкидали будь-яку можливість, шанси щодо відновлення прав кримсько-татар, саме вони привели до дуже слабких позицій України в Криму. І тому Росія так легко окупувала Крим. Мої дорогі друзі, дуже багато було сказано тими, хто виступав до мене. Я хочу їм всім також подякувати за те, що вони, як і ми всі, сьогодні разом. Але ще більше хочу подякувати всі наші організації, які розкинуті зараз по всьому світові. Так склалася наша доля. Від 3 до 5 мільйонів в Туреччині, порядка 40 тисяч, 50 тисяч в Румунії, стільки ж в Болгарії. Частина наша давня, але це були дуже мужні воїни, вони залишаються такими, які воювали разом з литовським військом. Вони вже більше ніж 625 років в Литві. Вони повсюду. Повсюду сьогодні проводили такі жалобні заходи. Ми всі відчуваємо себе як єдиною кримсько-татарською нацією, незалежно, де би ми не проживали в зв'язку з тими історичними давніми подіями. І ви примітили, що ті, хто тут виступав, вони говорили вам, вони були щирі, що вся наша діаспора – це є ще такий закріплюючий такий елемент, каркас між своїми країнами і українською державою. Кожний кримський татарин, який в діаспорі, то є провідник України в цих країнах. Це ви маєте знати. Сьогодні в багатьох заходах, майже всіх, кримські татари в Західній Європі, в Канаді, Сполучених Штатах, Румунії, в багатьох країнах ці заходи проводили разом, спільно з українською діаспорою, з українськими організаціями. Це ще одне досягнення і результати Революції Гідності. І останнє. Як би я кому би не дякував, але хочу подякувати вам всім, хто на цій площі. Я подивився, коли молилися люди. Якщо б ви, християни, іудеї, я думаю, що люди ще інших віросповідань, не прийшли б, щоб стати поруч з нами, з кримськими татарами, з мусульманами, нас було б тут наполовину, а можливо і ще більше-менше. Але ви поруч з нами, і нас дуже багато, і це є дуже і дуже важливим. Оце і є те, що я називаю політичною нацією. І зрозуміло, що в такі дні, коли ми згадуємо тих, хто загинув, хто померли, від голоду, холоду, від катувань. Ми все одно говоримо про майбутнє. Днями наша донька, так ми її всі називаємо, Джамала, теж об'єднала всю Україну в єдине. Це скільки треба було
була утримувати народ кримсько-татарський вигнані майже півстоліття. Це скільки було потрібно обмежити його, забороняти йому мову, школи, книги, нічого не було. Щоб в нас накопичилася така енергія. І оця наша енергія, помножена на енергію українців, дає нам всі обґрунтування не говорити, а стверджувати. Крим буде звільнено і повернуто. Бо Крим – це Україна. А Україна – це Європа. Ми в Сімферополі от на таких мітингах говорили ці три слова, які нас всіх об'єднують, які б ми різні не були. І ці слова, вони лунають в різних таких варіантах, але це міллет, нація, це ветан, батьківщина і це Крим. Міллет, ветан, Крим. Міллет, ветан, Крим. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!